А зараз скидається 250 штук гривень. А що ми робимо далі? Я хуй знаю. Найдеш ти людину, однокласника, наприклад, який тобі 300 штук скине. Ні, братан, ні. Смотри, от просто треба, щоб ти зафіксував суму тут, от эту, понял? Нахуй це життя. Чому мені стидно становиться, блядь? Чим я займаюсь, блядь? Ні, ти навпаки, ти красавчик, ти мой... Щас, я йду, блядь, треба провірити, щас кине бабки, якщо не туди. Я потім, блядь, що буду зі своїх віддавати? Ну, я хуй там.